Друзі, всім привіт! З вами, як і завжди, канал «Будні свиновода». Я Тітаренко Олександр, і всіх вас я надзвичайно радий бачити на своєму YouTube-каналі, друзі. Майже дійшли до свого господарства. Сьогодні у нас надзвичайно багато робочих процесів, тому пропоную вам додивитися відео, як і завжди, до кінця. Друзі, якщо будуть виникати по ходу відеоматеріалу питання, обов'язково ставте їх, буду з превеликим задоволенням відповідати на кожне із них. Ну а ми не гаємо часу і біжимо займатися управочкою на господарстві. Так, друзі, перше, з чого починаємо, дві дівчулі, яких ми переганяли разом з вами до нашого хрячка, для того, щоб зробити все від себе можливо, щоб вони прийшли в охоту, друзі. Свинка, яка, ну, ви бачите зараз перед собою, помаркована, вона починає в нас приходити в охоту. Всі признаки у нас того, що вона приходить в охоту, вона показує. Почервоніння полових органів, стієчка. Але от ситуація наступна. Коли заходжу в станок, свинка начебто і стоїть. Зранку, коли виганяли і пробували її запліднювати, ну, хряк зачималий, пригнув разочок на неї, і вона трішечки у нас присіла на жопиня, але от стійки ідеальної ми в неї не виявили. Тому чекаємо до, ну, вечора, 5-6 годинок. Буває таке, що от ще тільки свинка на початковій фазі охоти і, ну, не триматиме нашого хряка ідеально. Тому дочекаємося вечора, вигонимо ще разок її і будемо сподіватися, що запліднення у нас пройде вдало. В іншому ж випадку, якщо вона не захоче тримати кабана, таке іноді буває, через те, що хряк, ну, заважкий, чималий, свинки буває таке, що, ну, от, ну, особливість така свинки, просто не хоче вона тримати його, доведеться замовляти штучно спермодозу і запліднювати нашу свинку штучно. Не хотілося б, звичайно, але буде як буде. Знову ж таки, за оце от, ну, я вважаю, що крайня охота і крайній шанс, який ми дамо цій свинці і цій свинці, якщо нам не вдасться їх запліднювати і запліднити, ну, от як ви бачите, та, навіть зараз, ви бачите, стієчка в неї ідеальна. Я думаю, через пару годинок випустимо її до нашого хрячка, і все, я думаю, у нас буде ідеально. В іншому ж випадку, якщо запліднення у нас не вдасться провести, відправимо її на новорічний стіл, поїде вона до нас на ковбаси, тому що запаси у нас свининки в наших морозилках менше. І так от скажу це вслух, можливо, вона мене почує і схаменеться, і вдало заплідниться, тому що ці свинки були у мене у іншому приміщенні, у іншому станку, вони не приходили в охоту, точніше, ну, охоту вони приходили, але першу охоту ми пропустили, другу охоту ми не змогли їх запліднювати, ну, запліднити, тому що така от ситуація була, свинки наче, ну, полові органи червоні, стієчка невеличка є, але ніяк вона не стояла. В цей раз я бачу, що стієчка зовсім інша. Маніпуляції, які ми зробили і перегнали її до іншого хряка разом, вони спрацювали. Буквально на тій недільці ми перегнали їх до нашого красунчика. І, як ви бачите, оцей стрес, зміна обстановочки, зміна приміщення, вона максимально ефективно у нас працює. Так що проведемо запліднення. В послідуючих відео, якщо вам буде цікаво, обов'язково покажу вам. Ну і скажу, чи вдалося нам запліднити цю свинку. Також, я думаю, сьогодні, можливо, завтра, ну, ближайшим часом потрібно буде мені, я так планую собі пробіркувати декілька поросяток із цієї групки свинок. Цю свинку, я вже дивився, в неї там 7 сосочків. Чому пробіркувати? Тому що один із моїх підписників із Конотопа звернувся, зателефонував і бажає він придбати декілька свинок собі на господарство. І для того, щоб, ну, не дай Боже, не реалізувати їх, щоб чітко розуміти, де чиє господарство в майбутньому, пробіркуємо їх. Ну і людині тоді буде трішечки легше якось орієнтуватися, і мені буде чітко зрозуміло, що можна продавати найближчим часом, а що не можна. Тому що
Були в мене вже такі випадок невеселий цим літом. Якось телефонують мені люди, говорять, що Саша, потрібно двоє поросяток. Та говорю, без питань, приїжджайте, будь ласка. Проходить буквально декілька хвилинок, дзвоне телефончик, беру трубочку, люди говорять, Саша, потрібно поросяток, ти дома? А говорю, дома, зараз вийду. Вийшов, видав їм поросяток, всі задоволені, всі щасливі. Проходить ще декілька годинок, роздається знов телефонний дзвінок, говорять, Саша, ми в тебе під двором приїхали по поросяток. Я говорю, яких поросяток? Я ж вам начебто продав сьогодні поросяток, вони говорять, що ти нам нічого не продавав. От ситуація вийшла, що двоє різних людей зателефонували, продав їм поросяток і, так би мовити, підставив трішечки сам себе, тому що коли люди телефонують, які ще не купували поросяток, оптові покупці, то в мене всі підписані в телефонній книжці, а от люди, які телефонують, там кому потрібно одне-двоє поросяток, здебільшого їхні номери не записую, і от сталася така досить, я би так сказав, неприємна ситуація, але ми вийшли із честю з цієї ситуації, уже моїм постійним клієнтам зателефонував, сказав, що їм там доведеться трішечки почекати, буквально ще 3-4 дні, відпустив цим людям поросяток, і розійшлися, всі були у нас задоволені. Також зараз будемо готувати разом з вами стартовий комбікорм, те, про що я говорив, почали жерти не наче коні, не знаю, можливо, то комбікорм смачний, можливо, через те, що похолодало, але те, як я й говорив, регулярно, кожну недільку 100-150 кілограмчиків оцього стартового комбікорму наші жевжики споживають. Тепер, друзі, повертаємося до того питання, яке ми з вами обговорювали і проговорювали з приводу зерновідходів. Говорив вам уже неодноразово, що будемо на цій неділі займатися пошуком, придбанням по можливості зерновідходів, але так сталося, що на мене вийшов один із моїх підписників, ми з ним дуже плідно співпрацювали, трішечки допомагав і консультував його по свиноматкам, там виявлялося і з'явилися у нього певні проблеми на господарстві, і по-людськи він мені трішечки допомагає на сьогодні. Друзі, перший варіант зерновідходів, саме кукурузних відходів, які ви бачите перед собою, і другий варіант оцих от кукурузних відходів, привіз він мені одних, оцих от саме зерновідходів, там в районі 2-2,5 тонн, і оцих от зерновідходів в районі 1 тонни. Людинка працює на місцевому елеваторі, знову ж таки, у спілкуванні з ним домовилися, що можна буде показати, розказати, але без імен, без конкретики, не знаю, я думаю, що це йому не потрібно. Друзі, ціна оцих відходів, по якій він мені їх продав, 2 рублі, оцих відходів 1.50 гривні. Мене більш ніж влаштовує така цінова політика, дуже реально класні і якісні зерновідходи. Кількість їх у нього в подальшому буде невелика, але ми домовилися, що все, що у нього не буде, все будемо брати, тому що більш ніж прийнятна ціна за такого от роду якість і зернову групу. Оці от зерновідходи, друзі, які я вам показував, вони абсолютно сухі. Вони відібрані, зібрані із сушки, тому за їхнє зберігання ми абсолютно не хвилюємося, скільки їх нам нададуть, скільки буде можливості їх нам продати, скільки ми їх і будемо купувати. Знову ж таки, повторяю, що їх там в будь-якому випадку буде не дуже багато. Від кукурузи мокрої, яку я купував по 3 гривні, ми відмовляємося. Зараз, в принципі, у ній сенсу абсолютно ніякого немає. Тому будемо підкупляти оці відходи, в мішечки їх поскладаємо і будуть вони у нас благополучно зберігатися. Ще одне питання, про яке би хотілося з вами проговорити, саме про цінову політику на кукурудзу, друзі. Вона, знову ж таки, дивує нас, свиноводів, в приємному руслі, тому що кукуруза дешевшає,
Як уже неодноразово я говорив, на початку жнив купили кукурудзу по 5,90, зараз вже є варіанти і можливість навіть по 5,20, по 5,40 суху кукурудзу із підсушки придбати. Тепер ще декілька нюансів. Буквально вчора їздили з татом до одного із наших місцевих, ну, великих таких зернових магнатів, дуже багато території, землі, яку він обробляє, там возили маленький могоричик. Ну і довелося там трішечки з ним поспілкуватися. От він говорить, друзі, що наступний рік буде і для них надзвичайно важкий, і для нас знову ж таки дуже і дуже важкий, тому що от у нашому Конотопському районі та і у всій Сумській області здебільшого ті культури, якими всі от люди, які займаються агрономією, обсадилися, це кукурудза, соняшник. Соняшник зараз по більш-менш нормальній і прийнятній ціні продається, а от по кукурузі несуть зараз на даний момент аграрії страшенні збитки. Вони зробили на неї таку ставочку, але от те, про що він нам говорив, ситуація наступна. Порти і елеватори не дуже сильно хочуть брати кукурузу, цінова політика на кукурузу падає, кукурузи досить багато ще на полях, сушити її абсолютно невигідно, тому що газ для них дуже сильно подорожав, і от вони у дуже таких скрутних, ну, в дуже скрутній ситуації знаходяться, тому що мінеральні добрива, та ж сама селітра, карбомід закупаються уже на наступний сезон по страшенним цінам. Ну і якщо, не дай Бог, в наступному році буде просідання цін по зерну, то взагалі на колінах будуть стояти наші аграрії. Знову ж таки, хотілося б також, щоб ви поділилися власною думкою. Можливо, хтось займається земелькою, хтось сіє, молоте, продає. Будь ласка, поділіться своїми думками, тому що я від агрономії далекий, і мені взагалі ця сфера далека. Але, тим не менш, я думаю, ми, люди, які займаються тваринництвом, тісно зв'язані із фермерами, тому маємо, в принципі, говорити, піднімати ці всі питання і обговорювати їх. Але, в принципі, на даний момент цінова політика по зерну 6,50-7,50 – це пшениця і ячмінь. По таких цінах реально можна купити. Кукуруза, як я і говорив, суха кукуруза – це 5,20, 5,40, 5,50 – абсолютно без проблем. У любій кількості її можна купити. Мокра кукуруза з поля – це 3,50. Також вести можна у любих кількостях. Так що, друзі, пишіть внизу в коментарях свої думки з приводу всього, що ви почули, побачили. Буде дуже цікаво почитати, проаналізувати те, що ви думаєте, як ви думаєте. З вами був, як і завжди, друзі, канал «Будні свиновода». Я Тітаренко Олександр. До нових зустрічей!